Ляшко в кулуарах. Люднина показує, що це антиукраїнська угода, що влада, президент Порошенко з метою зберегтися при владі набирають кредитів, за які будуть розраховуватися наші онуки і правнуки. Ці кредити беруться на абсолютно невигідних умовах. Це кредити фактично поработіння української нації і української землі. Тому що коли в обмін на мільярд доларів, що таке мільярд доларів? Це папірці, які Федеральна резервна система Сполучених Штатів друкує цілодобово без зупинки, 26 годин на добу. І ми за ці пусті папірці взяли на себе зобов'язання продати реальну нашу цінність, це українську землю, підвищення пенсійного віку, скорочення мережі лікарняних освітніх закладів, скорочення числа лікарів, вчителів, інших категорій бюджетників. Ніякі мільярди не варті того, щоб знищувати країну, забирати в неї майбутнє. Ця угода позбавляє українців роботи, можливості заробляти, годувати свою сім'ю. Учора також Єврокомісія перерахувала 600 мільйонів євро кредиту на поповнення бюджету в обмін на скасування мораторію на вивезення лісу-кругляку. Це так само антиукраїнська угода, в результаті якої буде знищена деревообробна галузь, яку ми тільки почали відроджувати, і десятки тисяч українців залишаться без роботи. Коли ми прийдемо до влади, моя команда, ми розірвемо всі ці угоди. Нам треба жити так, нам треба проводити таку політику, і радикальна партія пропонує антикризовий план дій, реалізація якого дозволить проводити економічну політику, не побираючись за кредитами. Приклад: Угорщина. Маленька Угорщина дала Україні 50 мільйонів євро кредиту на будівництво дороги. Отак і Україна при правильно проводжуваній економічній політиці, грошово-кредитній політиці, матиме можливість давати кредити кому завгодно і під невеликі проценти. Тому ми проти цих угод, ми їх не підтримуємо, і ми в парламенті не будемо голосувати за драконівські законопроекти на виконання цих угод. Але я хотів би привернути увагу суспільства до іншої, не менш важливої проблеми. Як ви знаєте, наша команда наполегливо бореться проти грабіжницької політики президента Порошенка, НКРЕКП, Рошенівського Вовка, голови НКРЕКП, які встановили грабіжницьку плату за абонлічильники на користь Фірташа, Льовочкіна, Бойка. 24 мільярди гривень українці повинні заплатити з власних кишень за те, що Порошенко домовився з олігархами. Вчора ось «Нафтогаз» виступив із заявою. Звернення до уряду. Прибрати Фірташа з ринку постачання газу. «Нафтогаз» просить уряд України, НКРЕКП та антимонопольний комітет розглянути можливість усунення необґрунтованої монополії групи Дмитра Фірташа на ринку газу. «Нафтогаз» звертає увагу на те, що так звані газбути, псевдопостачальники газу, переважна більшість яких належить Фірташу, Льовочкіну і Бойку, є непотрібними посередниками на ринку газу для населення, не несуть відповідальності та ризиків, пов'язаних із постачанням газу, та не створюють додаткової цінності для споживачів. Це офіційна заява «Нафтогазу». В результаті цього посередництва цієї шарашкіної компанії Фірташа, Льовочкіна і Бойка, які при Януковичу користувались кришою, сьогодні при Порошенку, Порошенко їм робить кришу. Тільки ця криша порошенківська дирява, вона тече. І за цю порошенківську кришу українці десятки мільярдів повинні платити. Тому ми вимагаємо від уряду виконати звернення «Нафтогазу» і прибрати корупцію з енергоринку, прибрати корупційну контору Фірташа, Льовочкіна і Бойка. Я написав відповідне звернення до прем'єр-міністра, і сьогодні наша фракція в повному складі іде зараз на засідання уряду. Я запрошую туди журналістів, щоб ви показали всьому народу, як буде уряд реагувати на наші вимоги. Ми йдемо на засідання уряду всієї фракції для того, щоб вимоги передати наші і вимагати прибрати корупційну контору Фірташа, Льовочкіна, Бойка, які користуються підтримкою президента Порошенка. І ця підтримка занадто дорого коштує усім українцям. І вони заробляють мільярди, а від цього за рахунок українців. Наші три вимоги – це скасування рішення НКРЕКП. І частково ми добилися, НКРЕКП відклало на 3 місяці реалізацію цього рішення, але це недостатньо. 10 числа в понеділок вони проводять засідання НКРЕКП. Ми всієї фракції підемо на засідання НКРЕКП, щоб добиватися скасування рішення по абонплаті. Друга наша вимога – прибрати, повернути під державне управління державні газорозподільчі мережі, якими впродовж багатьох років безплатно користуються олігархи.
такі Фірташ, Льовочкін і Бойко. І сьогодні ми підемо до уряду вимагати цього рішення. І третя наша вимога – це відставка голови НКРЄКП Вовка. Сьогодні президент України повертається з закордонного відрядження. Ми будемо вимагати зустрічі президента з фракцією Радикальної партії і вимагати відставки Рошенівського Вовка із посади голови НКРЄКП. Це наші три вимоги, від яких ми не відступимося. Пане Олеже, вчора Дмитро Вовк на прес-конференції заявив, що абонплата за лічильник або розділення тарифів за транспортування газу і за сам газ, це він заявив, що це просто норма закону, яку ухвалили у Верховній Раді. Якщо він прийде у Верховну Раду, то нагадає про це депутатам, що він це не його ініціатива, а це законодавча норма. Що ви з цього приводу скажете? Хай Вовк не нагадує там щось. У мене і без нього хороша пам'ять. Я пам'ятаю, як цей Рошенівський Вовк більше 2 мільярдів доларів вивів за кордон разом із колишнім міністром енергетики Демчишиним, купуючи російське вугілля і російську енергетику. Учора, до речі, парламент проголосував, щоб Вовк прийшов до парламенту і прозвітував. Він ходить на прес-конференції, цей Вовк в овечій шкурі, замість того, щоб прийти до парламенту і розказати українцям. І коли вони розказують, що вони окремо встановлюють абонплату, знижуйте ціну на газ. Чому українці платять космічну ціну на газ необґрунтовану? Чому 24 мільярди гривень цієї абонплати має отримати у кишені Фірташ, Льовочкін і Бойко разом із Порошенком? Тому що такі рішення приймає влада, яка кришує олігархів. Тому Вовк виправдовує свою корупцію. Але ця корупція – це вони залазять до кишені кожного українця. Тому коли вони залізуть вовчими лапами до кишені українських дідусів, бабусів, українських пенсіонерів, українських робітників, я йому цю вовчу лапу зразу обрубаю, зразу. Цю корупційну вовчу лапу відітнемо. Він туди залізе, а там уже стоятиме капкан Радикальної партії, щоб ми захистили заощадження українців, коли вони по 200, по 300 гривень на нещасних бабів у селі накладають додаткового податку. Як колись при Хрущову за яблуню платили кожну, сьогодні при Порошенку за лічильник треба платити, незважаючи на те, брав ти той газ чи не брав. Це вовча грабіжницька політика влади. І мене дивує, чому Юлія Тимошенко не підтримує нашу боротьбу, чому вона сидить і не блокує з нами трибуну. Чому вона разом з нами не йде до уряду? І чому вона жодного разу, зверніть увагу, виведіть її на розмову, журналісти, попитайте її про Фірташа, Льовочкіна і Бойка. І ви почуєте, що вона від них сахається, як від чорт від ладана. Ви не почуєте жодного поганого слова від Тимошенко про Фірташа, Льовочкіна і Бойка, цих злодіїв і корупціонерів. Знаєте чому? Тому що з ними домовилась. Тому що якщо Тимошенко почне критикувати Фірташа, Льовочкіна, Бойка, її більше не покажуть на Інтері. А в неї договорняк з олігархами. Вона хоче прийти до влади, тому вона домовилась з олігархом Оніщенком, газовим корупціонером. Вона домовилась із Фірташом, Льовочкіним і Бойком. Вона домовилась із Коломойським. Вона з усіма олігархами домовилась, тому що Тимошенко і брехня – це рідні сестри-близнюки. І сьогодні вона ліє крокодилячі сльози, що вона проти абонплати, але при цьому не піднімуться і не борються за це. І боїться навіть згадати прізвище Льовочкіна, Фірташа і Бойка, тому що вона з ними в змові, так само як президент Порошенко. Вони на випередки, хто швидше, Порошенко чи Тимошенко, добіжать до олігархів, щоб поцілувати їх у дупу і присягнути їм довірність. Всі біжать, крім Ляшка і нашої команди. В Україні, де Ляшко буде президентом, олігархів не буде. Ми не дамо грабувати українців і збагачуватися за рахунок мільйонів людей. Дякую, нам треба йти до парламенту. Що? Зараз ми йдемо, блокуємо трибуну, робимо заяву, потім ми йдемо всієї фракції на засідання уряду вимагати повернення до державного управління державних газорозподільчих мереж, які ми сьогодні безплатно за рахунок українців, грабуючи українців, користуються олігархи. Фірташ, Льовочкін, Бойко під прикриттям президента Порошенка і допомагає їм Тимошенко. А чи пам'ятаєте, голосували за закон про ринок природного газу? Ми голосуємо за все, що треба українцям.